Турбота про родину героя. Такий соціальний проєкт втілюють на Прикарпатті за ініціативи голови обласної державної адміністрації Світлани Онищук. У межах проєкту для членів родин загиблих захисників з Городенківщини влаштували екскурсію Печеніжинською громадою. Чим дивували гостей, розкажемо далі. Мандрівку розпочали із тисового заповідника. Створений він на невеликій площі ще в 1914 році. Окремі дерева досягають висоти 10-12 метрів. Найстарішому з них – понад 500 років. Зустрів гостей із подарунками голова Печеніжинської громади Ігор Довірак. Там же влаштували екскурсію у музей дикої природи, що знаходиться на території заповідника. Організували пікнік та професійну фотосесію для малечі. Тож вражень з першої локації чи не найбільше. Нас привітали гарно, нам дали презент у виді солодощів та ось таких наліпок. Особливо мені сподобалось, не знаю, як кому. Нас провели екскурсію по лісу, так. Потім ми ще пікнік невеличкий встроїли, сосиски жарили, їли. Нас провели у музей, там всякі тварини, мені сподобались тварини, там гарний музей, все гарно, прям ніби живе все. Лось великий був, красиво було, пофоткались, дерев великі були, пікнік зробили, посиділи. Мені сподобалось звірята, дуже гарно там, ліс, багато дерев, воздух добрий, там дуже гарно. Далі у програмі церква святого архистратига Михаїла, де у поминальній панахиді з настоятелем храму отцем Назарієм згадали загиблих захисників, які віддали своє життя за незалежність. Рай – це місце, де немає жодного рабу, ні смерті, ні біди якоїсь, ні поганого настрою навіть немає. Одна із локацій – сімейний музей музичних інструментів Сметанюків. Після невеличкого привітання господарі влаштували для гостей екскурсію у світ музики та народних інструментів, яких у музеї налічується більше 100 експонатів. Є таке поняття в нас у народних інструментах і більше подібних інструментів. Каже назва сама за себе – козобас, бо бачите, у нас є тут коза, голова кози і козобас. Бас – це є так, якби контрабас, така велика скрипка, будемо казати. Це є, називається контрабас. А це козобас, це зробили такі два інструменти вкупі. Цей інструмент є досить молодий, він 50-х років минулого століття. Того ж дня гостей з Городенківщини чекав краєзнавчий музей Олекси Довбуша. Там їм розповіли про побут і звичаї місцевих жителів, а також про народного месника Олексу Довбуша. Звісно ж, не обійшлось без смачного обіду. Організацією займались господарі Печеніжинська територіальна громада за підтримки Коломийської райдержадміністрації. Мета цього проєкту – підтримка родин наших захисників і захисниць. Зазвичай родини військовослужбовців оздоровлюються і відпочивають у рекреаційних закладах нашої області. Але в цьому році до проєкту додалися ще інші напрямки, такі як проведення екскурсій до туристичних локацій району і області, проведення культурно-мистецьких заходів, просвітницьких, освітніх, спортивних та інших. Їм важливо бачити, що про них піклуються. Їм важливо бачити, що люди не байдужі до них. Але надіємося, що така співпраця буде продовжена між громадами. І я користуюся нагодою і хочу запросити всіх небайдужих, підприємців, громадські організації стати партнерами цього проєкту. Мар'яна Мацьків, Андрій Флоря, програма «Події НТК».